Привіт! До мене прийшло пару посилок, давайте їх разом розпакуємо. Перша книга – це новинка «Сім чоловіків» Евелін Гюго. Я довго чекала на видання українською мовою цю книгу, і видавництво «Артбукс» нас порадувало. Вона дуже гарна, і я раджу вам почитати її цього літа. Наступне – це замовлення від КСД на моє день народження. Вони поклали мені каву. Замовила собі роман Стівена Кінга «Довга хода». Читала цю книгу давно, але хочеться перечитати. І новинка Стівена Кінга – це казка. Дуже гарно оформлена і хочу прочитати цю книгу влітку. Вона доволі об'ємна. Тут 700 сторінок і є чорнобілі ілюстрації. І от такі книги в мене поселились на полицях.